Начнем. В принципі, тема сьогоднішньої презентації, як вже вам відомо, метакласи. О, переключаються. Так. Зараз, секунду. О. Адженда, в принципі, буде. Ми розглянемо старі і нові класи в Python. Що таке типи і класи, також динамічне визначення класів і безпосередньо сама кастомізація метакласів, ну і таке загальний висновок з того всього, що я покажу, в принципі. Але перед тим, як почати розповідати про метакласи, я десь, можливо, місяць назад, якщо десь орієнтовно так, в мене була презентація по проєкту. Проєкт, грубо кажучи, це REST сервіс, REST API. Це загальний стек технологій, які використовуються на проєкті. Було питання про реалізацію міграції. За допомогою чого ми робимо міграцію баз даних. На той момент, на момент презентації, ми ще цим не займалися, тому я сказав, що в мене відповіді немає, але з плином часу ми вже, в принципі, реалізували цю міграцію, і я хотів би відповісти на попереднє своє, на попереднє питання до мене. Тому відповідь наступна. Ми використали Flask Migrate Package. В принципі, у нас не було необхідності реалізовувати щось крепко складне, там, чи в нас були якісь особливості. Насправді все досить просто, тобто нам потрібно було якимось чином менеджити зміни в базі даних. І відповідно, щоб не писати руками якісь міграційні скрипти, по можливості, по максимуму це автоматизувати. В принципі, так як у нас проєкт на фласку, фласка є package Flask Migrate, тому ми його і використали. Насправді... Я ще, якщо можна, додам трішечки. А в нас десь, мабуть, років півтора назад такий дуже крутий хлопчина з Києва розповідав про external, не пітонівська туза для міграції, але вона насправді дуже powerful. Я підніму архіви, я вам розсилочку зроблю з відео, де він, де Сашко розповідає про міграційні тулзи, от, про конкретну цю, то теж буде цікаво, ну, типу, але кажу відразу, вона не пітонівська, вона external, там руками треба всі конфіги прописувати і це все робити, але вона дуже крута. Просто доповню. Дякую. Насправді Flask Migrate це є свого роду врапером над Алембіком. Тобто він фактично, якби напряму писати на Алембіку, прийшлось би там всякі конфігураційні файли, які створюють, це все менеджить руками. Насправді, все, що там мені довелося зробити, прописати шлях до моєї SQL Alchemy Database URL, оголосити відповідно DB і створити цей migrate об'єкт. Ну і ми ще використали Flask Script Manager. Там, в принципі, воно пише, що він вже там не сепортиться. Але, в принципі, мені можна було там напряму Flask, Flask там CLI є, можна було самим Flask-ом його заранити, цей весь скрипт. Але так як в нас вимоги були, в принципі, мінімальні, просто щоб воно там якось було для користувача хоч трохи якесь юзер-френдлі, то, в принципі, з головою нам цього Flask-скрипта вистачає, навіть враховуючи те, що він там не сепортиться. Нам буквально запустити саму цю реалізацію міграції і все. Зліва на цьому біленькому фоні, в принципі, видно, так як вона, якщо підтримувати, ну, в принципі, є SQL алхімія в фласку, це свого роду врапер на чистої алхімії. Так як ми юзали чисту алхімію, то були моменти з тим, як правильно
Ну, тут, виходить, ми створюємо об'єкт SQL алхімії, де SQL алхімія є класом з фласк пакеті. Так як ми юзали напряму алхімію, відповідно виникло питання, що ж туди передавати? Навіщо мені ще раз робити цей DB об'єкт, якщо в мене є типу об'єкт модели? Відповідно, попробувавши, туди просто можна впихнути об'єкт модели, і воно все чудово працює. Тобто, виходить, що ми маємо декларативне оголошення моделі по SQL алхімії, і його і використовуємо для створення об'єкта міграції. Ну, менеджер звичайним чином робиться. Так само створювали цей URL для доступу до бази даних, щоб передати. Track modification, я щось забув, там якийсь момент був, щось воно там все трекає постійно. От я забув момент, цей параметр. Я його відключив. Воно пише, що воно, якщо він включений, то він буде якісь там постійно зміни трекати, лаги робить по перформансу. Ну, хоча для нас це було не критично, але там вони рекомендують його відключати. Ну і в принципі все. Тобто ми створили об'єкт міграції, створили менеджер, менеджер додали команду, і в принципі все готово. Тобто у нас є сет команд DB init, DB migrate, DB upgrade. Тобто підтримка всіх цих. Відповідно створюється відповідна структура, створюється під папочка migrations, коли ми запускаємо. В ній відповідно Alembic, ini файлик створюється, environment, і в папочці version створюються вже ці міграційні самі скрипти. Але не все виявилось так просто по тій причині, що, по-перше, коли ми автоматично запустили цей migrate, в env-пай створюється цей env-пай файлик, і там є run migration online. І в контексті там передбачали, що ми не трекаємо ні зміни типів, ні зміни сервер дефолтних значень. Тобто, якщо в мене в моделі, я в своїй моделі поміняв тип якогось поля, чи я поміняв дефолтне значення, відповідно, ніякий міграційний скрипт би не створився, воно не трекало. Тобто, прийшлося його руками дописати ці два параметри. Ну і плюс до того виліз traceback. Я, в принципі, намагався знайти, можливо, якісь там є способи вирішення, але мені було простіше. Ну, затрачений час на пошуки був, ну, тобто не виправдовував себе, тому був такий момент, що в мене є там поле timestamp, в якого не було дефолтного значення. В принципі, в MySQL 5.7 версії вже для таймстемпа. Ну, але в принципі це залежить від конфігурації самого сервера, але by default потенційно для поля timestamps, коли ми створюємо табличку і не вказуємо явно дефолтне значення, воно мало по дефолту саме виставити current timestamp для першого поля, яке воно зустрічає timestamp. Але в нас було там виключено якийсь параметр в SQL моді, відповідно нам треба було явно це вказати. Ну, включивши трекання з дефолтних значень, алхімія, не алхімія, а Flask Migrate, відповідно, Alembic, створив нам отаку квірю, Alter Table, яка успішно не проходить на MySQL, тому що там вона ругається, що syntax error, тобто так не можна писати. Відповідно, прийшлось згенерувати цей Alembic файлик, не Alembic, а міграційний скрипт, і потім зайти в нього і руками поправити відповідно правильні квірі попрописувати для тих полів для таймстемпів. Це такий момент. Ну, в принципі, у мене по міграції все. Зараз я буду приходити вже до безпосередньо до метакласів, якщо є питання якісь. You're welcome. Окей. Питань нема. Тоді безпосередньо вже до теми доповіді. Класи, значить, як вам відомо, в Python до версії 2.7
всі класи були класи старого стилю, типу. І вже з Python 3x, відповідно, вже у нас класи мають трошки, там підхід помінявся, і у нас вже всі класи є класами нового стилю. В принципі, в Python 2, там, 6, 2, 7 можна оголосити клас нового стилю, для цього достатньо при оголошенні класу в дужечках, відповідно, вказати object, щоб він наслідується від object. Таким чином ми могли генерувати класи нового стилю. В загальному класи нового стилю, в них в класах старого стилю клас і тип – це досить не однакові речі, не подібні. І об'єктом, екземплярами якби старого класу, типом екземпляру якби був, був такий тип, називається instance. Ну і так само для типом, тобто ми оголосили там саме примітивний клас, створили його instance, подивилися, що в нього класом є наш клас foo. Коли ми дивимося тип, відповідно, воно нам для старих класів старого стилю повертало, що type instance. Для самого класу повертало type class object. Для вбудованих типів нам так воно повертало, писало, що там type type, і так само для типу був type, так само type. Це було в старих класах. Йдемо тепер до нових класів. В нових класів підхід змінився, і концепція класів і типів була вже так уніфікована. І тому, якщо ми подивимося на приклади, то ми так само оголосили клас і подивилися, що в нього класом є клас foo в об'єкті цього класу, але типом воно нам так само вертає, що є клас цей foo. Тобто це можна говорити, що в нових стилях, в класах нових стилів типом класу є те саме, типом об'єкту класу є те саме, що є атрибут клас. Відповідно, для вбудованих типів, які по факту так само являються класами, в принципі, все в Python є об'єктами. Так само у нас є клас ліст, і для типом будованого ліста типу у нас є клас type. Це такі основні зміни між старим і новим класом. Тепер розглянемо про типи. Так. Тобто, як я вже сказав, що всі класи Python 3x ELC є класами нового стилю, відповідно, є сенс, якби поняття типу і класу, воно таке взаємно замінне. Тобто, якщо ми подивимося на цей приклад, типом об'єкту X є клас foo, але типом самого класу є вже тип. Як ми бачили, для старих стилів типом класу був у нас type class object, але в нових у нас типом класу є сам клас type. Для вбудованих класів це, в принципі, так само справедливо, що для вбудованих типів, як це звучить, однаково типом є клас тип, який по факту є метакласом. Тобто це як для створення, коли ми створюємо об'єкт клас є свого роду як звичайний екземпляр класу. Як сказати, клас являється якби темплейтом для створення об'єкту. То так само метаклас є темплейтом для створення класів, якщо так в загальному узагальнити. Один момент про те, що говорив Саша, що типом
цього мета-класу є сам цей мета-клас type. Це єдиний такий, можливо, незрозуміла річ зі всього, особисто для мене. Але це, в принципі, все, що... Насправді, це дуже просто. Я можу додати, що це просто дві різні речі, які називаються, в принципі, однаково, через те, що одна річ повністю написана на плюсах, а друга річ, типу, є як розширенням того самого і створенням об'єкту на Python для того, щоб легше було, ну, типу, правильно писати, типу, як рантайм компіляцію. Ну, типу, фактично інтерпретацію. Ну, так, да, ядро це саме просто. Так. Тобто дивіться на це, як... Ядро самого цього тайпу, дійсно, написано на сісті, відповідно, ну, тому там така зав'язана логіка, що типом типу є сам клас типу. Ну, по факту, мета-клас. Так, перепрошую, насяк, я оговорочка, сорі. Так. Да. Окей. Тепер, до цього ми дивилися, що, в принципі, якщо ми передаємо вбудовані функції type якийсь один аргумент, відповідно, ми отримували значення типу, ну, то есть, який тип даного аргумента. От, наприклад, ми передали троєчку, у нас каже, що це клас int. Типом цього об'єкта 3 є клас int. Типом інстанса класа foo є клас foo. Тобто, це очевидно. І просто. Тобто, ну, і навіть якщо ми звернемося до атрибута класу, воно так само нам верне ці значення. Але момент є такий, що ми можемо в функцію type передати три аргументи. Першим аргументом являється, ми вказуємо ім'я класу, тобто це те ім'я, яке буде присвоєне атрибуту name, відповідно. Другим параметром це базові класи, від яких, в принципі, ну, коротко, коли ми викликаємо type з трьома аргументами, ми динамічно будемо створювати клас. Відповідно, в basis ми вказуємо, це буде tuple, в якому будуть вказані класи, від яких наслідується той клас, який ми зараз хочемо динамічно фактично створити. Ці параметри попадуть в атрибут basis. І відповідно dict це свого роду якби тіло з класу, це безпосередньо атрибути нового класу, і вони відповідно будуть доступні так само через dict атрибут класу. Таким чином, викликаючи type, ми створюємо новий інстанс типу мета-класу, який по факту є, іншими словами, це є динамічне створення нового класу. Тобто, якщо глянути, наприклад, ми маємо це звичайний спосіб оголошення класу, ну, тут Python 2. Тобто, ми маємо, створюємо клас, в якого маємо один атрибут класу там і, який рівний 4, потім ми створюємо клас bar, в якого наслідується від класу foo, і в нього оголошуємо, грубо говоря, там getter метод, який буде нам вертати безпосередньо значення атрибута i. Ну і відповідно створили інстанс класу bar і викликали відповідний метод. Все, ну, тобто все очевидно, все працює. Тепер це можна робити динамічним створенням через type. Відповідно, ми оголошуємо клас foo, він наслідується у нас не від кого. Тут, напевно, треба було цей об'єкт прибрати. Ну і кажемо, третім параметром має бути dictionary. Ми кажемо, що у нас dictionary з ключом i і значенням 4. Далі ми оголошуємо так само вже клас bar, але вже ми наслідуємося його від foo. Відповідно, ми в basis вказали, що він наслідується від foo, і додали відповідно функцію. Там лямбда функцію, чи можна навіть винести функцію, десь окремо описати і тут прописати. Ну, це вже як ви бажаєте. Якщо функція, звісно, складніша, то не опишеться. І так само оголошуємо, створюємо екземпляр класу bar і те саме. Тобто,
Фактично, з допомогою цієї функції type ми можемо динамічно створювати класи, які нам потрібно, можливо, виникає необхідність. Тепер щодо кастомізації цих метакласів. Тобто розглянемо детально, як воно в принципі працює. Коли ми оголошуємо клас foo, ну, тобто оголосили клас foo і створюємо, намагаємося створити екземпляр цього класу, що відбувається, грубо говоря, під капотом, ну, взагалі, інтерпретатора. Тобто він намагається, він викликає метод call батьківського класу foo. Відповідно, батьківським класом в даному випадку є метаклас, ну, є клас type, який по факту є метакласом. В самому виклику метода call викликається два методи new і init. New відповідає безпосередньо за створення екземпляру, ну, за створення самого класа, а init це вже як ініціалізація, ну, як звичайно там якісь додаткові параметри. Відповідно, ми можемо створення перевизначити чи клас new, чи кажу, клас метод new, чи метод init. Відповідно, вкласти тоді буде викликатися не метод батьківського класу, а наш перевизначений. Таким чином, ми можемо в принципі вплинути на процес там створення. Ну, в принципі, init ми постійно використовуємо для того, щоб ініціалізувати якісь параметри нашого класу, який ми створюємо. New, ну, не знаю, можливо, хтось використовує, я, в принципі, напевно, і не бачив. Десь там на Stack Overflow читав моменти. Але, в принципі, він по факту вертає цей об'єкт self самого класу, сам new має вертати. Таким чином ми можемо вплинути на те, як буде створюватись екземпляр класу. Але що, якщо ми хочемо вплинути на те, як буде створюватися не екземпляр, а сам клас? От тут в даний спосіб, в дану мить нам потрібно тоді вже використовувати метакласи. Тобто це свого роду звичайний, ну, так як ми бачимо, клас, але момент в тому, що він наслідується від нашого метакласа type. Це все основна відмінність. І в ньому ми маємо визначити, ну, якщо ми хочемо щось змінити, чи ініціалізацію там параметрів якихось, чи саме створення класу, відповідно, ми маємо перевизначити або метод new, або метод init. Вибач, я тебе переб'ю. Щоб всі розуміли, це синтакс третього Python. Да. Просто, ну, щоб не путались люди, бо да. Це в третьому Python інтродюснули типу, метакласи через аргументи і, ну, супер без параметрів. Ну, типу, це має. Просто додав. Угу. Ти маєш на увазі там, де foo метаклас дорівнює мета, так? Так, да, це і супер без параметрів. Це все фішки третього Python. Так, так, так. Ну, бо, ну, супер зрозуміло, там треба передавати параметри self і це все. А в другому Python там, щоб оголосити, ну, тобто ми оголошуємо, зараз я скажу, в принципі, оголошуємо метаклас, перевизначаємо в нього метод new, відповідно, ми, ну, викликаємо батьківський new, щоб воно там зробило те, що закладено, в принципі, і додатково ми відповідно, цей батьківський new вертає об'єкт, ну, якби так сказати, класа. І відповідно до об'єкта класа ми додаємо ще додаткові атрибути. Атрибут, там, якому призваємо значення 10, це буде атрибутом класу. І відповідно повертаємо сам цей об'єкт класу. Тобто, по факту, це якби сам цей self, який ми пишемо. Це ми оголосили метаклас. І тепер, щоб створити вже клас, використовуючи не дефолтний метаклас type, а вже наш кастомний з якимись там кастомними штуками, які ми там заклали, ми в третьому Python ми для цього передаємо як параметр
не знаю, в дужках цих, там, де ми передаємо, від кого наслідується, є ключове слово метаклас, і вказуємо, від якого метакласу нам наслідуватися, тобто ми вказуємо, що ми наслідуємося від нашого метакласу, мета. В Python 2.7, там, наприклад, це в дужках би ми нічого не писали, це був би параметр, метаклас, здається, він так само називається, тільки з двома андерскорами. Там з двома підчеркуваннями, так. І двома андерскорами в кінці. Ну, тобто, ну, в принципі, не складно, ну, тобто, різниця не кардинальна між другим і третім Python, але, в принципі, це, можливо, більш очевидно, більш так явно очевидно, що ми там наслідуємося, так як ми тут вказуємо класи, від яких ми можемо унаслідувати якісь дані, то, відповідно, тут очевидно, що ми наслідуємося від якогось метакласу, можливо, це більш очевидніше. Таким чином, ми створили клас foo, і в цього класу, відповідно, ми маємо атрибут atr, якого значення 100. Тобто, за рахунок того, що ми унаслідувалися від нашого метакласу, а не дефолтного тайпа, відповідно, ми маємо як наслідок. Ну, як я вже казав, що свого роду метакласи є якби функціями-конструкторами такими для класів, як свого роду класи є конструкторами для об'єктів класів, ну такими темплейтами. Такий невеличкий приклад, в принципі, метаклас, який займається реєстрацією підкласів. Він створює звичайний дікшенері, в якому реєструються і зберігаються нові класи, які якби створювались на основі цього класу. Тут ми оголошуємо ini, так як ми модифікуємо атрибути класу після того, як він був створений. Тобто ми дивимося, чи є в класу атрибут registry. Якщо його немає, відповідно, ми його оголошуємо, визначаємо як пустим dictionary. Якщо він є, то це значить, в принципі, що це буде у нас, він викликаний, цей init під сабкласа. І відповідно, що ми робимо, просто додаємо в реєстр цей інтерфейс ID, там це ім'я цього класу буде ключом, а значенням буде сам об'єкт. Ну і в принципі і все. Це вже синтекс з другого, виходить, Python. Просто я там декілька статей дивився, тому хотів скомпонувати з того, і там так вийшло. Це вже my fault. Тепер ми оголошуємо, створюємо DB інтерфейс на основі нашого класу. Таким чином, коли ми викликали, ну, створили цей клас, відповідно, в нього буде вже, так як це був виклик перший раз, то в нього створиться цей атрибут, який ми будемо зберігати наші класи. І в подальшому, якщо ми будемо наслідуватись від цього DB інтерфейса, всі наступні ці наші класи буде зберігатися в цьому атрибуті. От якщо ми його принтанемо потім, то ми будемо бачити, які класи якби унаслідувалися від нашого DB інтерфейсу. Якось так. Є по цьому питання? Окей. Ну і в мене, в принципі, переходимо до підсумків. Цитата про те, що якщо ви, ну, тобто метакласи свого роду така магія, і, напевно, 99% користувачів не використовують їх. Якщо ви не знаєте, чи вони вам потрібні, то швидше за все вони вам не потрібні. Але, можливо, ціль, щоб знати метакласи, то заключається в тому, щоб в принципі, вони постійно використовуються, знаєте ви про це чи не знаєте, про їх існування, вони постійно використовуються при створенні ваших нових класів, об'єктів, цього всього.
І це дозволяє, можливо, отримати якісь розуміння, більш глибокі розуміння того, як в загальному в Python реалізовані класи і як вони працюють в цілому. Ну, в мене, в принципі, все, якщо є якісь питання. Я тільки, можливо, я пропустив про build in функцію type. Int, init, знаєш? Ні, ні, build in функцію type. Про build in функцію type є. Sorry. Ну, типу, ще просто одним із варіантів, як використовуються метакласи, можна не наслідуватися від типу, а просто створити порожняковий клас і перегрузивши конструктор, бо, щоб ви розуміли, new – це конструктор, init – це ініціалізатор, а magic method call називається функтором. Хто там з інших мов прийшов, то буде краще зрозуміти. То коли ви в конструкторі описуєте метаклас, то можна не перегружати батьківський new, а просто написати функцію type і створити метаклас, який буде робити, фактично просто створити інстанс руками через функцію type. Класи, які ви в майбутньому будете модифікувати через метатипи. Метакласи, sorry. Таке доповнення, що так можна ще використовувати. Type з параметрами. В принципі, я старався донести більш-менш простіше. Можливо, читаючи якісь там... Да-да-да, слухай. Так, ще питання можна. Я, може, не до кінця зрозумів там. Цей метаклас, він працює трошки по-іншому, ніж init. Допустимо, коли ми там в нащадках init хочемо використати нашого батьківський, то ми його маємо напряму викликати через супер. Тут, якщо ми один раз використали в базовому класі, там перевизначили метакласс наш, якийсь кастомний, то незалежно від кількості нащадків він там буде перевизначений, тобто буде зберігатися метакласс наш. Маю на увазі Second інтерфейс. Якщо ми DB інтерфейс, наші наступні там first інтерфейс, second інтерфейс наслідуємо від DB інтерфейс, то відповідно вони будуть наслідуватися від мета класа цього DB інтерфейс мета. А якщо second інтерфейс від першого інтерфейсу наслідувати, то ми вже втратимо, наш кастомний мета клас. Кастомний мета клас. Ну, це треба попробувати, я так не дам відповідь на питання. Треба подумати, як там... Можна ще раз повторити питання? Якщо ми second інтерфейс наслідуємо не від DB інтерфейс, а від first інтерфейс. Да, чи при цьому збережеться логіка наша кастомна метакласу, те, що ми реалізували там в DB інтерфейс, чи ні, чи вона треба буде її... Вона збережеться, якщо ти її не переоприділиш. Якщо ти не перезатреш init без виклику батьківського, то фактично init метакласа може не виконатися. Цьому і фішка, що метакласи взагалі в принципі придумані для того, щоб модифікувати логіку якихось певних класів, навіть всіх нащадкових, без зміни, зміни якихось там певних інтерфейсів. Ти хочеш зберегти всю ієрархію, інтерфейсну ієрархію, але хочеш змінити поведінку якихось там певних класів. Ти або батьківському, або нащадку переопреділяєш, і, наприклад, підпихаєш змінні, які ти хочеш туди впихнути, або переопреділяєш його, або будь-що. Насправді цей приклад з інітом, насправді можна абсолютно так само переписати через new. Ти просто, коли отримуєш інстанс, уже фактично майбутній self, ти йому абсолютно так само кажеш. Тут ми використовуємо KLS. Це означає, що ти не прив'язуєшся до інстанса, ти міняєш фактично, не інстанс, а, не забувся це круте слово. Об'єкт класу.
Да, ну фактично, хай це буде да, об'єктом класу. Ти підміняєш об'єкти, ну типу об'єкти наших класів. От, і якщо ти будеш, ну типу, а далі вже працює пітонівське наслідування. Тобто, якщо ти його десь там не перезатреш, або типу викличеш без виклику батьківського, от тоді воно перезатреться. Через це завжди, навіть коли ти наслідуєшся від об'єкта, радять викликати там якісь батьківські ініт, щоб ну типу не повтрічати, ну типу не втратити всі ті зміни, які є. Ну але це знову ж таки метакласи. Це дуже правильно було сказано. Це використовується штука тільки в тому випадку, коли ну типу, коли ти точно знаєш, що вони тобі треба. Коли тобі треба таку магію підшаманити, або якісь таке вже адське пізнє зв'язування реалізувати. От тоді його можна. Наприклад, там та сама робота з базами, там як алхімія підпрацьовує, або якісь такі, типу, круті фраксії, якісь такі мегаграмотні, знаєте, такого плану. Ну, я поняв. Так, добре, дякую. Ну, в мене все. Дякую всім за увагу. Почекай ще хвилинку, хай народ перевалить, може ще питання будуть. Бо насправді там читаючи, як кажуть, там самі такі, ну там книжки, і там завжди там по Python, і там всякі такі страшні теми йдуть в кінці. От метакласи вони йдуть в кінці. І ти завжди, коротше, їх скіпаєш. Воно вже таке, якесь, кажеться, закручене. Але а з колом всі поняли? А з кол з Magic методом кол всі поняли прикол? Бо це така штука, що теж її треба трошки переварити насправді. Що, ну, типу, пограйтеся, наприклад, створіть якийсь клас, реалізуйте в нього метод call і попробуйте викликати, ну, типу, написати через дужки виклик інстанса вашого класу. То виконується оцей call. Чекай, так, це call – це не метод інстанса, це метод об'єкта класу? Так. Якщо оголошуємо magic метод call, то ми можемо викликати сам клас як функцію. І тоді буде викликатися call. Ну, але ти можеш його і викликати. Ми тоді, по суті, перепишемо конструктор таким чином. Да. Ну, типу, створення нового інстансу, якщо call. Ну, ви можете ще, якщо хтось коли-небудь писав декоратори на класах. Ну, в декораторах call використовується, да. Да. Тобто, якщо ви пишете декоратор у вигляді класів, а не функції, то там тільки через call, там просто переопреділяється трошки. Там, типу, фішка в тому, що ви фактично не створюєте інстанс, ви викликаєте його. Тобто, ну, типу, теж така цікава штука. Ну, по факту, клас стає свого роду функція, яка буде виконуватися те, що описано в методі magic методі call. А не буде створювати екземпляр того класу.